Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. На Дніпропетровщині за останній тиждень на коронавірус захворіли ще троє людей. Лабораторні дослідження підтвердили захворювання у мешканців Дніпра та П'ятихатського району. Йдеться в повідомленні обласного департаменту охорони здоров'я. Натомість одужали ще 13 людей. Нині в області 1090 випадків коронавірусної хвороби. В Україні останнім часом ситуація з коронавірусом погіршилася. За минулий тиждень кількість нових випадків зараження зросла майже вдвічі. Тому МОЗ не виключає можливість посилення карантинних обмежень. Про це заявив на брифінгу очільник міністерства Максим Степанов. Я сподіваюся, що в нас ми не підемо по італійському або іспанському сценарію, коли нам треба буде вводити такі жорсткі дуже обмеження. І саме такий перебіг, таких жорстке введення можливо тільки при значному ускладненні ситуації. Значне ускладнення ситуації – це перш за все, коли медична система буде просто не в змозі впоратися з кількістю хворих на COVID-19. Медикам зручність, пацієнтам комфорт. Лікарня Мечникова отримала 60 багатофункціональних ліжок. Вони електричні із трьома моторами та протипролежневими матрацами у комплекті. Їх можна поставити у будь-яке положення, відрегулювати та зафіксувати висоту під особливості і потреби конкретного хворого. Обласним коштом придбали 100 ліжок, витративши 9 мільйонів гривень. Основну частину спрямували до Мечки. 40 ліжок розподілять між іншими госпітальними базами Дніпропетровщини, де борються з ковід. Особливість ультрасовременних кроватей в тому, що її можна поставити в будь-яке положення, її можна перекатити з палати в операційну, можна створити винуждене і невинуждене положення, яке дозволить хірургу прямо на місці працювати з больним. Відбудують вхід і зроблять ліфт. Після реконструкції Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 5 Новокудацького району Дніпра стане доступним для всіх пацієнтів, в тому числі й маломобільних. Приміщення, де дві амбулаторії, не ремонтували майже 40 років. Найбільшою його проблемою був ґанок. Після ремонту він стане зручним. На вході до центру збудують пандус і змонтують широкі розсувні двері. Хол стане ширшим, там облаштують тактильні позначки зі шрифтом Брайля. В медзакладі також відремонтують покрівлю, утеплять фасад, замінять мережу водопостачання та встановлять нові вікна. У нас буде зроблена реконструкція вхідної групи. Починаємо з крильця, козирьок, пандус, вхідна двері, яка буде роздвижна із відкриванням. Буде замінений ліфт з доступом для інвалідів. Кроме этого, будет благоустроена площадка для детских колясок, будет новая регистратура, будет туалет для инвалидов на первом этаже, потому что раньше этого не было. Первый наш этаж и входная группа будут сделаны по всем европейским стандартам качества. И я надеюсь, что к дню города, не только в пятом центре, где мы присутствуем, но также и во всех остальных центрах медико-санитарной допомоги, в которых производится работа, роботи будуть закінчені і для жителів міста буде зроблений такий відповідний подарунок. Судимість та великі штрафи. Це з 1 липня гарантує новий закон автомобілістам за кермування на підпитку. Верховна Рада прийняла його ще в листопаді 2018 року. Наразі він набув чинності. Тепер водіння у нетверезому стані буде кваліфіковано як кримінальний злочин, а не як адміністративне порушення. Водій отримає судимість, навіть якщо його затримують вперше. Більше того, інформація про це залишиться в електронній базі даних Нацполіції. Також для нетверезих водіїв у рази зростуть і штрафи. Нова стаття Кримінального кодексу при першому порушенні передбачає покарання від 17 до 34 тисяч гривень. При повторному – до 51 тисячі гривень. Крім того, в обох цих випадках водія позбавлять права керувати транспортним засобом до 3 років.
З 1 липня на Дніпропетровщині, як і по всій Україні, зросте розмір соціальної допомоги. Зокрема, збільшаться суми виплат, які залежать від прожиткового мінімуму, повідомили в обласному департаменті соцзахисту населення. Йдеться про виплати малозабезпеченим сім'ям та багатодітним родинам, людям з інвалідністю, сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування. Розмір допомоги перерахують автоматично. З 1 липня до 30 листопада 2020 року прожитковий мінімум – 2118 гривень. Для дітей до 6 років – 1859 гривень. Від 6 до 18 років – 2318 гривень. Гроші повернуть. З 1 липня Міністерство освіти та науки спільно з Приватбанком розпочинають повертати кошти за пробне ЗНО, які учасники раніше сплатили за тестування. Кошти повертатимуть саме тій особі, яка була зареєстрована для участі у пробному незалежному оцінюванні. Щоб отримати гроші, треба мати будь-яку картку в Приватбанку. Про зарахування коштів сповістить смс-повідомлення від банку. Програма повернення коштів діятиме до 1 грудня 2020 року. Нагадаємо, цьогоріч у зв'язку з погіршенням епідеміологічної ситуації пробне ЗНО випускники проходили вдома. Кабмін ухвалив порядок повернення їм коштів. На це витратять майже 52,5 мільйона гривень з фонду боротьби з COVID-19. Стипендії за сумлінне навчання. У Кам'янському вручили стипендії найкращим учням, в яких оцінки вище 10 балів. Грошове заохочення отримали діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Кожен із 17 стипендіатів одержав по 4 тисячі гривень. 10 з них номінували на обласну премію. Урочисту церемонію нагородження бачила наша Кристина Малікова. Стела Шмига уже випускниця, перейшла до 11 класу. Розповідає, до навчання підходить сумлінно, тож на уроках отримує високі бали. Успіхи відзначають і стипендію міського голови. Цьогоріч дівчина отримує винагороду вже в шосте. Подобається, коли в мене високі оцінки, коли на мене дивляться, ну, з радістю, що в мене так виходить. Тому я стараюся кожен раз все більше і більше. А ось п'ятикласниця Марія отримує стипендію вперше. Марія є членом шкільного парламенту старостою класу, навчається в музичній школі по класу флейта. Дівчина зізнається, хвилювання не було меж. Одночасно радіє, що опинилася серед найкращих учнів Кам'янського. Мені дуже подобається, тому що це є дуже гарно, що я так заробила це своїми досягненнями. Намагаюсь вчитись краще, і в мене деякий час є не тільки на вчобу, а є ще на музику, так як я ще займаюся музикою. Підтримати онуку прийшла бабуся. Каже, не натішиться Марійкою. Вона розумничка і вчиться на відмінно. Ми старались їй во всьому допомагати, особливо, коли школа стала в онлайні. Ми рисували вместе з нею, плакали. Не вийшло щось, але в кінці концов результат вийшов хороший. У Кам'янському вручили стипендії найкращим учням, в яких оцінки вище 10 балів. По 4 тисячі гривень отримали діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Премія присуджується вже понад 20 років. Це діти, які отримають 60% оцінок, 10 і вище балів. Нам дають ці успіхи, ці табелі школи, технікуми, училища. Одна з нас профтехучилища, в принципі, це інші зі шкіл. І в минулому році, до речі, у нас було 20 дітей. Цьогоріч стипендію отримали 17 юних кам'янчан від 10 до 17 років. Стипендіатів привітав і міський голова Андрій Білоусов. Я розумію, наскільки це тяжкий труд добиватися таких високих результатів в учебі. Я бажаю вам успіху, досягнення ваших поставлених цілей. Бажаю вам хорошо отдохнуть в період літніх канікул, зарядитися силою, енергією вже для следующего учебного года. І, звісно ж, не знижати свої показатели в учебі. 10 школярів, які мають найкращі результати в навчанні, відзначаться на обласному рівні. Кристина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Допомога погорільцям. Експерти провели оцінку згорілих квартир в будинку по вулиці Дубініна, 5 у Кам'янському. Вже до четверга міська влада надасть офіційні дані про вартість житла. Саме ці суми виплатять постраждалим на придбання рівнозначних осель.
Тим, хто згоден отримати житло з міського фонду, виплатять допомогу на ремонт. Виділення коштів планують розглянути на сесії Кам'янської міськради 9 липня. Крім того, власникам згорілих квартир з місцевої казни виділяють по 10 тисяч гривень на першочергові потреби. Допоможуть оформити і придбане житло. Нагадаємо, в середині червня в Кам'янському загорівся дах будинку. Мешканці 12 квартир лишилися без даху над головою. Сьогодні люди розселені по гуртожитках. Відпрацьовували тактичні дії. В Дніпрі рятувальники провели тактико-спеціальні навчання. Умовна пожежа виникла у приміщенні на 5-му поверсі. Надзвичайники провели розвідку, а персонал евакуювали на свіже повітря. Заодно людям коментували дії рятувальників за допомогою гучномовця та пояснювали, як діяти у випадку загоряння. У навчаннях взяли участь 4 пожежно-рятувальні частини головного управління ДСНС у Дніпропетровській області. Врятували цуцика. У Нікополі собака застряг між щаблями вольєра. На допомогу чотирилапому виїхали рятувальники 28-ї пожежно-рятувальної частини. Вони розрізали металевий прут бензорізом та звільнили тварину. Бровко щасливий гайнув вулицею. Ейфорія польоту й акробатика в повітрі – все це про стрибки на батуті. В Дніпрі поновили тренування з трибуни на батуті. Наразі у місцевій дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2 до тренувань стали 8 спортсменів національної збірної. Цей спортивний заклад – єдиний у Дніпропетровській області, де займаються стрибками на батуті. На тренуванні побував наш В'ячеслав Куліш. Шістнадцятирічна Ксенія злітає в повітря. На висоті кілька метрів дівчина робить сальто і кульбіти. Від запаморочливих стрибків у спостерігачів захоплює дух. Втім, для самої Ксенії це насамперед задоволення і образ життя. А коли мені було 6 років, мама побачила об'явлення о школі, що така є батутна школа, і відвела мене сюди. Я спробувала, залізла на батут, мені подобалося це, і от я займаюся вже цим 10 років, і це як частина моєї життя. Цьогоріч Ксенія здійснила свою мрію, виграла національний чемпіонат і здобула звання майстерки спорту України. Да, я працювала для цього 10 років, і це цель була моїх вообще тренувань, і я дуже цьому рада, я стремилась до цього дуже довго і працювала для цього. У невеличкому залі спортивної школи займається така ж невеличка група спортсменів. Найбільш досвідчена серед них – 22-річна Євгенія Дяченко, яка торік перемогла на Кубку України. У цей вид спорту дівчина прийшла із художньої гімнастики. Коронні у неї – складні технічні елементи. Мої улюблені елементи – це два твіста, це двійне сальто з піруетом. Просто він у мене дуже добре виходить. Стрибки на батуті – специфічний вид спорту. Тут мають значення – координація, техніка, висота підскоку, а ще сміливість. Акцентує тренер із 40-річним стажем Олександр Винокуров. Єдине, що в нас це як можна в центр і почище прижати. Це місце, так? Во-первых, це смілість, тому що і в самому ділі набрати таку висоту не каждый сможет. И некоторые приходят, сначала малые дети с удовольствием тренируются, все, а когда получают задание более сложное, там сделать сальто, двойное сальто, это уже, конечно, складніше і тяжело. Під час змагань виступ спортсмена триває усього хвилину. За цей час він виконує програму, яка складається із обов'язкових і довільних вправ. Судді оцінюють виступ за кількома критеріями. Що оцінюється в упражнении? Это сейчас добавилась высота прыжка, то есть измеряется время, сколько полета, комбинации длится. Потом перемещение, зона сетки. И также сложность упражнения. То есть сколько больше сальт сделал, тем сложнее прибавляется цифра сложности к обязательно произвольному упражнению. Наразі з початку червня двері дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 відкриті не тільки для збірників України, а й для всіх спортсменів. У спортивному закладі дотримуються правил карантину. Перед кожним тренуванням обов'язкові дезінфекція рук і термоскринінг. На вході у нас обробка рук дезінфікуючими засобами, термоскринінг проводимо, дотримання дистанції між спортсменами,
кількість займаючихся у групі не більше 10 осіб. Через пандемію всі літні змагання перенесли на осінь. Першим стартом для дніпровських стрибунів на батуті стане юнацький чемпіонат України. Він запланований на початок жовтня. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, OpenNews, телеканал «Відкритий». Космічна куля. Американський стартап придумав, як відправляти туристів у стратосферу. Випробування гігантської повітряної кулі SpaceShip Neptune для туристичних польотів мають початися в 2021 році. Передбачається, що куля буде підніматися на 30-40 кілометрів. На цій висоті пасажири будуть почуватися легшими на 1 кілограм. Всередині корабля помістяться 8 пасажирів і один пілот. Подорож триватиме приблизно 6 годин, дві з яких капсула зависатиме над Атлантичним океаном. Серед зручностей – ванна кімната, бар та Wi-Fi. Така космічна розвага коштуватиме 125 тисяч доларів. На цей час в мене всі новини. Нехай перший день липня буде для вас насиченим тільки позитивними новинами. Залишайтесь відкритим і до нових зустрічей в ефірі!